гарного дня з маленького, але досить сучасного міста Бердичева. Мене звати Оксана, прізвище моє подвійне Поспєлова Петрук. Жителі міста знають мене як юриста, який має власне юридичну приватну практику та допомагає людям вирішувати питання юриспруденції. На сьогоднішній день, в свої 35 років, я вважаю, що я реалізувалася в робочому процесі та в сімейному плані. Вирішила прийняти участь у конкурсі «Golden Time Talent». А саме для того, тому що на протязі року я мала можливість приймати різні пропозиції в сфері реклами, також саме від деяких модельних та фотомодельних агентств стосовно прийняття їхніх пропозицій. Проте деякі з них мені не підходили, враховуючи, що мій основний вид доходу – це юриспруденція, та я в подальшому буду працювати, тому що це моя улюблена сфера діяльності, тому деякі критерії мені не підходили. А для того я буду приймаю участь в даному конкурсі, так же само враховуючи, що вони співпрацюють з різними країнами на міжнародному рівні, так же само з агентствами, які є досить потужними, да, та конкретними на рівні модельних та фотомодельних агентств. З їхньою допомогою я скористуюся, щоб конкретно, якщо дійсно мої параметри, як мені вже вказано протягом року, підходять для можна сказати, ну, направлення саме фотомодельного направлення, то я зможу приймати дані пропозиції. Тож, приймаю участь в даному конкурсі. Да. Так же сам на сьогоднішній день я вважаю, що у кожної людини є талант, але який може бути не розкритий, але за допомогою людей, за допомогою їхніх, можна сказати, якихось пропозицій, людина починає розуміти, що може є якийсь ще скритий талант, який не був ще реалізований в житті. Тому приймаю участь мої жителі міста. Якщо будете мене бачити на сайтах, голосуйте. Я представляю наше славне місто Бердичев. Буду вважати, що саме я займу деякі призові міста, але може і навіть і перше місце. Всім гарного дня, голосуємо за мене, все буде добре.